Від початку року на Закарпатті виявили майже 160 витоків газу. Викривати аварійні випадки та визначати рівень загазованості місцевості газовикам допомагає спеціальна мобільна лабораторія. Спецавто оснащене високочутливими приладами, які здатні зафіксувати найменшу концентрацію газу на відстані у 8 метрів при швидкості до 40 км на годину. Автомобіль оснащений лабораторією, яка відповідає європейському взірцю якості та точності. Це компанія, французька компанія «Газомат». На бампері даної машини влаштовані 7 трубок, через які поступає повітря на лазерний детектор лабораторії, який проводить аналіз даного повітря на вміст метану в повітрі. В Україні усього 6 таких мобільних лабораторій. Вони значно пришвидшують процес пошуку витоків газу. За один день людина може якісно обстежити лише до 2 кілометрів газопроводів. У той час, як автівка, в залежності від складності маршруту і особливостей газопроводів, за той самий період обстежує 20-25 кілометрів.